Сміття до стелі. У Києві поліцейські та комунальники продовжують боротьбу із мешканцями, які завалюють свої оселі непотребом зі смітників. Працівники проводять рейди за захаращеними квартирами та вичищають їх від сміття. Про те, як дієво вирішити проблему хаосу по сусідству та скільки часу може на це піти – дивіться далі. Сморід, пліснява, нашестя тарганів і щурів. Двері у цю квартиру навіть важко відкрити. І все через гори сміття, що роками лежать в оселі. Купу непотребу зносять до свого житла люди, які схильні до патологічного накопичення речей. Село Гомані у народі синдрому Плюшкіна. На відео кадр із рейду, що проводять комунальники разом із поліцейськими. Таке генеральне прибирання – сильний стрес для колекціонерів бруду. Найчастіше вони зустрічають працівників агресивно. Ідіть, ми вас спасати прийшли. Ідіть сюди, будь ласка. Я хочу зробити все добровольно. Сусіди село Гумані вимушені жити посеред смороду та паразитів. І антисанітарія не єдине, що загрожує у такій ситуації. Мешканці постійно переймаються тим, що одного дня колекція у житлі сусіда може спалахнути. Адже гори непотребу також пожежно небезпечні. Це може призвести до різних аварійних ситуацій, таких як витік газу, затоплення квартир. Пожежа. Найкращим союзником у боротьбі за порядок у будинку може стати дільничий офіцер поліції. Саме він разом із комунальниками прийде на рейд до занедбаної квартири. Для цього потрібно повідомити дільничого про ситуацію та написати скаргу до вашої житлово-експлуатаційної контори чи управителів будинку. Важливо, щоб вона була колективною. Це значно посилить інтерес комунальників до вашої проблеми. По скаргам сусідів приїжджаємо неодноразово, прибираємо захащену квартиру. За час таких рейдів працівникам вже вдалося вивезти понад 20 тонн сміття, повідомляють у поліції. Однак після спецоперації по очищенню квартири Плюшкіни не відразу припиняють зносити додому непотріб. Щоб домогтися порядку, як правило, потрібно щонайменше півроку, запевняють експерти. Натомість генеральне прибирання дозволить запустити процес одразу у багатьох будинках столиці. Тетяна Остролуцька, новини «Правда тут».